І в нашій студії ще один гість – Олег Кравець, ветеран АТО і перший заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Олеже, доброго вечора. Доброго вечора. Зараз ми подивилися сюжет, зараз ми почули заяви. Ну, власне, ми вже знаємо про те, що «Батьківщина» першою висловила бажання і прийняла рішення вийти з коаліції. Олег, я би хотів почути від тебе, як представника цієї політичної сили, чи не занадто радикальні рішення приймає «Батьківщина»? І взагалі, з чим це пов'язано? Як ви бачите оці свої дії подальші? Хотів би вам сказати, що це не радикальні дії, а це саме ті дії, які сьогодні у законний спосіб можуть змінити країну. І ви знаєте, ми з вами вже пройшли Майдан 2013 року. Чому був Майдан? Давайте глибоко розберемося в цьому питанні. Майдан був з однієї причини, тому що люди не могли впливати на владу ніяким чином, а тільки вже фактично фізичними діями прийшлося скидати цього президента. По великому рахунку, сьогодні в Конституції дуже багато чудового це написано, що всі громадяни України мають рівні права, що всі громадяни України мають по Конституції право на освіту, на безкоштовну освіту, на безкоштовне лікування, право на працю має кожен з нас. Але разом з тим, коли була прийнята ця Конституція, в ній дуже багато, скажімо так, підзаконних актів, це законодавчі ініціативи Верховної Ради, вони не врегулювали це питання. І виходить так, що Конституція, яка є фактично договором між людьми і владою, вона одним дає все, а саме владі, а людям не дає нічого. І до цього дуже багато питань сьогодні. Ми можемо сьогодні вас запитати, яким чином можна змінити, наприклад, президента країни? От сьогодні, яким чином? Є у нас реальні можливості, реальні ресурси, реальні законодавчі ініціативи. От, наприклад, у нас є такий інститут людей, яким, наприклад, там 10 чоловікам, яким довіряє вся Україна, наприклад, да? І ці 10 осіб кажуть на всю Україну, що от президент не справляється своєю роботою, от уряд не справляється своєю роботою. У нас такого немає, розумієте? І сьогодні от це виливається в такі потрясіння, які сьогодні відбуваються в Києві. Нам необхідно врегулювати всі ці питання. Як сказала Юлія Володимирівна Тимошенко, що сьогодні необхідно провести повне перезавантаження влади від цієї кланово-олігархічної системи. І разом треба на референдумі змінити Конституцію, щоб це було правдиво. Щоб були всі сторони, щоб несли якусь відповідальність. Олег, на превеликий жаль, часу у нас не дуже багато. А яким саме чином перезавантаження влади, що пропонує ваша політична сила? Наша політична сила пропонує саме зміни до Конституції. Але зміни до Конституції повинні відбутися в такий спосіб, щоб, наприклад, влада могла, а влада мала повне розуміння того, що вона, якщо не справляється якийсь термін, що вона піде. Якщо ви взяли собі найманого працівника, і він за короткий термін з чимось не справляється, ви його звільняєте, так? А ми сьогодні, виходить, що в Верховній Раді сьогодні дає незадовільну оцінку роботі уряду, а уряд працює далі. У людей є питання. Так само, як ціни на опалення, ціни на житло. Подивіться, ціни зростають з кожним днем. А дорожньої карти руху всієї країни у нас немає. Вона просто її не існує. Так, Олег, а чи не вплине якимось чином негативним на подальший рух нашої держави оті процеси, які відбуваються зараз в парламенті, зокрема? Розвал коаліції, це відсутність єдності. Як ти думаєш, ну, якщо можна коротко? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку, якщо є, наприклад, неправильні якісь дії уряду,
то має бути їм хоч якась протидія. І цією протидією сьогодні саме патріотичні сили виступили, саме «Батьківщина», саме «Самопоміч». І відповідно ви бачите, що і частина депутатів блоку Петра Порошенка також себе ведуть дуже коректно і також проголосували за відставку цього уряду. Але разом з тим, якась частина, яка розуміє, що необхідно зберегти ці олігархічні клани, зберегти ці всі ці системи їхні корупційні, вони проголосували проти або просто вийшли із будівлі парламенту. Тому я вважаю, що саме от таким чином вони сьогодні і розвалюють країну. Олег, твоя особиста думка, коротко ремаркою, наскільки можливо взагалі змінити зараз щось у позитивний бік? Наскільки можливо зараз дійсно от найближчим часом провести це перезавантаження влади, поміняти уряд? Це взагалі якимось законодавчому полі можливо, щоб не було сильних потрясінь? Звісно, так. Я вважаю, що це має бути на рівні всієї країни. І саме я хотів би зараз звернутися, може, більше до депутатів місцевих рад, до депутатів районних рад, до депутатів міських рад, до депутатів обласної нашої ради, щоб ми повністю в області, наприклад, таку створили якби законодавчу ініціативу, винесли найнагальніші питання на обговорення. Якщо суспільство з чимось не погоджується, вони мають йти в громадські приймальні партійних організацій, в громадські приймальні депутатів усіх рівнів і піднімати це питання, тому що ми сьогодні просто не маємо права піднімати ці всі питання революційно. Нам необхідно це все робити у законний спосіб, спокійно, і я думаю, ми всього доб'ємося. Олег, я дуже вдячний тобі за те, що ти був сьогодні у нас в студії. Я думаю, що, в принципі, з точку зору своєї політичної організації ти сьогодні змалював, і наші глядачі мали змогу її почути та проаналізувати.